Власниця семирічного пса Алана Ірина розповідає, тварина оговтується після укусу кліща. Нині йому робили контрольний забір аналізів. Заразний кліщ нас вкусив, і потім пішло ускладнення на нирки, і в нас була ниркова недостатність. Ми рятували собаку всім світом. Задіяні були багато клінік, ми його врятували, нам підказали ще провести діаліз в Києві, ми йому робили переливання крові. Ну, наразі стан стабілізувався. За словами власниці тварини, цьогоріч Алан не встиг пропити профілактичний курс ліків від кліщів. Куплені були пігулки, але от з дня на день думали давати і не встигли. Кожен вигул собаки – це 2-3 кліща, на ньому є. Заразний кліщ нас кусає вже другий раз. Тобто, а із кожним укусом заразного кліща тваринка переносить хворобу все складніше. Вдвічі зросла цьогоріч кількість звернень з ускладненнями після укусів кліщів в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, розповів лікар однієї з ветеринарних клінік Хмельницького Микола Яценко. Цьогорічний сезон він практично у нас навіть і не закінчився, не перервався. Чому? Тому що це пов'язано із теплою зимою. У нас реєструвалися випадки і в січні, в лютому місяці, що взагалі не характерний сезонний для таких захворювань, які викликаються кліщами. Майже всю зиму реєстрували випадки таких кровопролитарних захворювань, як бореліоз і бабезіоз. За словами лікаря, найкращий захист тварини від кліщів – профілактичні заходи. Є багато препаратів, які одні діють як репелент, тобто відлякують, щоб тварину не кусав кліщ, інші діють, щоб кліщ в момент укусу не вніс збудника захворювання. Якщо навіть вона захворіє в менш агресивнішій формі. Восьмимісячна муха кліщів ще не мала, розповідає її власник Анатолій. Каже, зробив їй профілактичне щеплення. У мене перед тим був той тер'єр, він часто кліщі ловив, і дуже були великі проблеми. Ну, потім ми дали йому процедури від кліщів, і прививки різні зробили, і цей ошейок він тримав, купили йому, то перестали кліщі до нього. Чим краще захистити тварину від кліщів, розповідає лікар-терапевт однієї з хмельницьких ветеринарних клінік Вадим Суханюк. Це обробки на постійній основі, тобто навіть зимою, якщо зима тепла, відповідно, там температура піднімається вище нуля, відразу починати обробки, якщо ви постійно гуляєте з твариною. Зазвичай це таблетована форма, головне – це обробки на постійній основі, тобто тварину обробляти раз на місяць. Є хороші нашийники, які мають довгий час дії, але єдине що, вони постійно мають контактувати із шкірою тварини. Тобто то, що воно буде висіти на шерсті, тоді в нас ефекту ніякого не буде. Саме краще – це таблеточки. Вадим Суханюк розповідає, коли треба звертатись до лікаря. То якщо він бачить якусь, мається на увазі симптоматику, що тварина, наприклад, апатичніша, в'яліша, відмовляється від їжі, зараз ще спостерігається, симптоми деколи не специфічні для цього захворювання. Тобто, якщо щось насторажує власника, тоді, відповідно, вже варто звертатись до ветеринарної клініки відразу і також цим не затягувати. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.